Ринок нафтопродуктів теж відчуває наслідки карантину. Під час торгів 20 квітня американська нафта почала стрімко дешевшати та навіть опустилася до нуля. Згодом сировина і взагалі стала від'ємною у ціні. Хоча незначне здешевлення пального на автозаправках почали фіксувати ще у березні. Саме 6 числа Росія та Організація країн-експортерів нафти не змогли продовжити угоду про скорочення видобутку. Спад світових цін на нафту можна побачити і на хмельницьких автозаправках. Деякі водії кажуть, що навіть заправляються з запасом. На хмельницьких заправках не надто людно. Частина з відвідувачів просто заїжджають на каву, адже довгих поїздок у період карантину не планують. Для декого ціна, як лотерея, обирають дні, коли бензин дешевшає. Ціна адекватна, то, в принципі, то і заїхали заправитися. А так, в принципі, було 26-50. Я бачу, у світі ж на нафту падає, тобто ціни. Ми побували на трьох автозаправках міста. Ціни на них різняться. На око літр 95-го коштує 26 гривень, на авіасі – близько 23, а от Бромс продає такий бензин за трохи більше, ніж 20 гривень. Частина водіїв кажуть, на українському ринку нафтопродуктів не відчувають таких стрибків цін, як у світі. Компанії не поспішають скидати вартість палива. В світі нафта падає, везде все падає, все падає, а наші можновладці тримають ціни, не знаю чого. Не ведуть за запаси, тому що все одно вони рано чи пізно кінчаються, і треба бути готовим, чи заправлятися по 30, чи заправлятися по 15. А от пан Василь каже, хоча пальне і не сильно здешевшало, та оптимістична нотка у такій ситуації є. Задоволений по Путіну труба, нам від того легше. Тетяна Москальчук, Роман Судаков. Головні новини Хмельниччини. ТВ7+.